Будь тією зміною, яку хочеш бачити у світі. Думку одного з героїв всесвітньої історії розділяють закарпатці, які втілили у життя цьогорічний День здоров'я в рамках фестивалю «Вершина». Спортсмени навіть змонтували спортивний майданчик за мінімальний термін у селі Негровець. Усі зусилля для створення потужної платформи, яка розвиватиме місцеву молодь. Новий майданчик обійшовся у близько 90 тисяч гривень. Хлопці, які не словом, а ділом доводять те, що молодь – це є майбутнє України. Хлопці, які встановили цей майданчик, вони об'єднали все село з єдиною метою – це встановити дислокацію, на якій молодь буде активно займатися спортом і розвивати себе, установити той фундамент, платформу, на якій вони почнуть зростати. Звідки взялися гроші? Гроші хлопці зібрали з місцевих жителів, місцеві жителі, всіма можливими ресурсами, коштами, власним часом, власною роботою долучилися, аби створити цю платформу для розвитку місцевої молоді. Також кошти надала чеські друзі. Півроку, як ми почали над тим працювати, ми попали на табір «Активні громади», де я навчилися писати гранти. Ми виграли грант від Львівської освітньої фундації 20 тисяч. Потім десь коло 50 тисяч ми зібрали за допомогою чехів, організацію «Через границю». А всі інші кошти знайшли через Фейсбук, через жителі села. Об'єднання здорової молоді заради досягнення спільної мети і особистого розвитку – ось для чого закарпатці ініціювали спортивний фестиваль. Вивести юнаків на високий спортивний рівень – мета організаторів. Тож програма другого дня фесту здивувала своїм наповненням. А стрибки у мішках порадували малечу. Змагання. Мені ще сподобалося, що треба стрибати в мішках, а не бігати. Я люблю стрибати в мішках. Найбільше мені сподобалося стрибати в мішках. Я побачив цікаво, що тільки турники і медалі. Важко було стрибати в мішках, а цікаво спортплощадка і конкурси. Для дорослих інші спортивні забави серйозніші. Змагання у вправах з гантелями зібрало чимало місцевих спортсменів. Тут і юнаки, і навіть дідусі довели, що закарпатці сильні і духом, і тілом, та передають любов до фізичних вправ та здорового способу життя своїм нащадкам. Грав у футбольні команди на область, бігав легкоатлетику. Зараз ми ветерани граємо у футбол кожної неділі. Взагалі люблю біг і спорт, активний спосіб життя. Я горджуся своїми дітьми, своїми внуками, що вони так само переймають мій досвід життя. Дякуючи батьку, я поступив у Київ, у той же самий університет, де він навчався. Так само 4 роки займався легкою атлетикою, як і він. Він має рекорди в університеті в Києві. Трохи не дотягнув до батька, але все одно тягнувся до того, щоб йти по його стопам. Я сам дуже великий прихильник спорту, здорового способу життя. І не дивлячись на те, що попередні дні я був, багато працював, маю в виду, що фізично, але знайшов час, бажання, сили. 30 кілометрів проїхав на велосипеді через перевал. Разом вони – сила. До спортивного заходу приєднались усі. Місцеві поставили масовий рекорд у віджиманні. Півсотні осіб разом віджались 920 разів. Під завершення Дня здоров'я спортсмени отримали медалі та кубки. День здоров'я планують організовувати і надалі, аби молодь тренувала у собі силу та розвивалася.